В обласному центрі незабаром буде створено майданчик «Запоріжжя Public Space». Проєкт за допомогою міжнародної агенції в обласному центрі молоді розробляли кілька місяців. Тут планують реконструювати територію біля центру молоді та створити кілька зон для відпочинку зі столами, дитячий майданчик та громадський сад, де усі бажаючі зможуть висадити свої рослини, а також майданчик для виступів. Зі свого боку, як центр молоді, ми підготовимо технічне та матеріальне забезпечення. Це звук, світло, обслуговуючий персонал. За допомогою наших партнерів з USAID ми встановимо професійну велику сцену і поставимо шатри, аби можливо було проводити заходи 24/7.